меблі – школі. Завдяки участі у конкурсі «Мідігрантів», оголошеного фондом Сергія Клюєва «Разом зробимо життя кращим», Краснолиманська загальноосвітня школа номер 2 отримала реконструйовані учнівські парти. Усі 25 класів школи укомплектовані тепер новенькими столами та стільцями. По 15 столів та 30 стільців в кожному класі. На презентацію реалізованого проєкту завітав народний депутат України 6-го скликання Сергій Клюєв. Цю роботу проводимо третій рік. И я считаю, что результатами достаточно доволен. На сегодняшний день около 200 проектов воплощается в ближайшие месяцы в жизнь. Только по этому году около 100 проектов. И вы знаете, мы уже перешли с мини-проектов на мини-проекты. Но я очень доволен результатами. Если в первый год люди как-то еще осторожно относились, не доверяли до конца, думали, ну много уже обещали, то второй, третий год я вам скажу, что резкое увеличение и активности, і живого інтересу. Голова Красного Лиману Леонід Перебийнос особисто приклав усі зусилля, аби школа виграла цей грант. Закликав громаду до спільної праці на благо міста. Три роки ми в пределах мільйона гривень осваюємо благодаря грантам, ті, які побіділи, хоча общі гранти почти набиралось на 4 мільйона. Я вам скажу, така її боротьба була за цей кожен грант. Приходили і ансамблі, приходили там і дітвора з вишивками. Ну, хтось побіділ, хтось не побіділ. Основна ідея конкурсу – спільне вирішення найактуальніших соціальних питань через максимальне залучення до реалізації проєктів мешканців територіальних громад, місцевої влади та бізнес-структур. На відновлення шкільних парт фонд Сергія Клюєва виділив 76 тисяч, школа доклала 9 тисяч, а реконструювали шкільні парти своїми силами. У нас много уже сделано по школе за последние годы. Вот там туалеты, допустим, мы сделали уже полностью все три этажа. Изначально из нас сделали туалеты. Вот ограждение у нас уже есть, арочные ворота есть, капитальный ремонт спортивного зала. В нашей школе в этом году стало уже тепло. Да? И вот сейчас последний момент, как раз вот стулья, то есть новая мебель. Это просто песня. Я просто рад и горд, потому что наши родители принимали участие полностью в ремонте этих школьной мебели. Вот представьте себе, допустим, что первую субботу, 26 числа суббота, вот здесь работали более 15 бригад. Здесь невозможно было даже по телефону поговорить. Болгарки, сварочные аппараты, очистительные машины, родители, молотки, дым. То есть здесь было очень-очень приятно, потому что школа преобразилась. Наостанок зустрічі з представниками освітянської галузі Красного Лиману Сергій Клюєв подарував загальноосвітній школі номер 2 новенький мультимедійний комплекс. Мешканці Красного Лиману на чолі з міським головою сподіваються на подальше плідне співробітництво з фондом Сергія Клюєва та особисто з депутатом, аби дійсно змінити життя мешканців на краще.